Командир 57-ї окремої мотопіхотної бригади Юрій Головашенко проходить окопними лабіринтами і спілкується з підлеглими. А що у тебе по продуктам? Хто тебе продукти сюди вивозить? Старшина. М'ясо привозять? Ну, да. Він народився в Донецьку, служив в Криму. А зараз його бригада стоїть на передових найближчих до ворога позиціях на Донбасі. Комбриг зізнається, командувати складно, бо бійці всьому вчаться на передовій. В мирне час професіональні воєнні не могли блиснути тими знаннями, які можуть блиснути ті ребята, які зараз там просто натаскані і навчились. И знают, как это практически использовать. Но, повторюсь, теоретических знаний не хватает, это плохо. На початку 2014-го Юрій Головашенко був комбатом у 36-й бригаді, що дислокувалося в Перевальному поблизу Сімферополя. Тоді у Перевальному Олексій був ледь не щодня, бо збирав інформацію для Міноборони України. Пам'ятає, як росіяни прикидалися журналістами. А ми випростовували такі. Они мне ответили, что говорят, мы тоже журналисты. Я говорю, а какое издание вы представляете? Ну, скажем так, про российскую газету «Завтра». Я понимаю о том, с кем я разговариваю, понимаю о том, что я разговариваю не с журналистами, по тому, как они выглядели, по тому, как они себя вели, по тому, как они, скажем так, сделали построение, да, то есть это было классическое построение. Бригада в Перевальному на той момент була найбоєздатнішим з'єднанням на півострові. Тоді ще підполковник Головашенко командував батальйоном гірської піхоти. Всі прекрасно розуміли, що росіяни чекають провокації. Більше того, вони ці провокації самі устраивали. Якщо б ми в Криму зробили єдиний вистріл, положили б где-нибудь убиту жінку з дітьми, показали б це все в телевізор. Більша частина військової техніки була під контролем зелених чоловічків. Її здав командир Сергій Стороженко. В українських військових лишилося кілька бронемашин, але вони були готові до бою. Єдине, що було виведено кілька БМП на територію воїнської частини, на основну територію. І ось ці БМП вони стояли з боєприпасами, вони були снаряжені. Тобто, в принципі, якщо була б попытка силовим образом зламати забори і попасти на територію частини, то я думаю, що таки відкрили б вогонь. Командир частини, в якій служив Головашенко, наказав усім здати зброю та агітував переходити на бік Росії. Юрій категорично відмовився роззброювати свій підрозділ, влаштував збори офіцерів і фактично очолив табір тих, хто лишається вірним присязі. Дружина Юлія служила в тій самій частині у фінансовому відділі, була свідком всіх цих подій. Он единственный человек, который не хотел опускать оружие и ходил, чуть ли не срывал российские флаги. Вот. Он был единственный в бригаде. Были, которые его поддерживали офицеры, но они какие-то слабенькие оказались. Начали запугивать их, начали там рассказывать, их начали покупать. Вдома на Юрія чекают дружина та трое доньок. Когда это все началось, он первый раз поехал, тогда не переживали. И сейчас тоже, но не так сильно, как тогда. В пятом классе я бывала, даже могла на уроках плакать. То, что типа папа там воюет, я тут. Ну, ко мне все время подбегали, спрашивали, что такое, почему ты плачешь. Мобільні оператори на Донбасі працюють з перебоями, тож з родиною Юрій спілкується рідко. Коли пишемо інтерв'ю, вдається зловити зв'язок. Муж звонит, можно я ему отвечу? Да. Алло. Алло. За кілька годин коротко вдається побачити родину по скайпу. Ми тебе передаємо привіт большой. Ми тебе дуже любимо, цілуємо. Приїжджай домой быстро. Тоді, в 2014-му, Головашенко сперечався з командиром, намагався переконати офіцерів не здаватися, особисто телефонував міністру оборони і доповідав про ситуацію. До останнього тримав батальйон на поготові, щоб в разі чого очолити спротив. Але з кожним днем блокади тих, хто лишався вірним присязі, ставало все менше. Ми отримали туди інформацію. Каждый день о том, как менялись настроения, да, и, как оказалось, локомотивом всех изменений и предательства оказался командир воинской части, полковник Стороженко, и его зам,
подполковник Бойко. То есть они пытались настроить личный состав в конечном итоге на то, что перейти на сторону русских. Усе командування частини лишилося служити під російським прапором. І Юрій став тим, хто очолив вихід військових на материк. Разом із сім'ями – 157 людей. Та перед тим, як залишити частину, офіцер встиг врятувати її ім'я. Забрав стяг і печатку. Щоправда, довелося схитрувати. Я ж збирався зробити так, щоб ця воїнська частина существувала позже. Тому ці атрибути повинні були обов'язково бути вивезені. В тот момент он отдал флаг просто, и все нормально. А печать, мы просто изготовили там дубликат у местного умельца. Я принес, отдал начальнику штаба дубликат и забрал у него печать. И ушел, и все. Про те, що не відкрив тоді вогонь, полковник не жалкує. Усі 4 роки гризе інше. Возможно, был бы более настойчив в плане того, щоб я... Може бути, більше лічного составу вивів оттуда. З кримськими друзями і колишніми колегами Юрій не спілкується лише з тещею, яка живе в Керчі, і тільки на політично нейтральні теми. Але за Кримом, зізнається, сумує. Колишній командир батальйону гірської піхоти обожнює гори і торт Айпетрі, який продається тільки на анексованому півострові. Анастасія Бобкова, Роман Рабрій для Крим Реалії.